А от тепер не депутати, а ми поставимо запитання прем'єр-міністрові України Олексію Гончаруку. Він гість подробиць тижня. Пане прем'єре, дякую вам за те, що знайшли час. Вітаю вас. Що ви думаєте про ситуацію у Верховній Раді з розглядом законопроекту про землю? За вашою оцінкою, яку користь матиме Україна, все ж таки, якщо законопроект ухвалять? Це дуже важливий закон для країни. Він фактично має дві важливі складові. По-перше, ринок землі існує і зараз. Просто він тіньовий. І на ньому заробляють не люди, які часто у власності мають, ну, тобто паї, да? А юристи і посередники, які оформлюють ці такі сірі напівлегальні схеми. І хто найбільше програє від існуючої ситуації, так це люди, які вимушені значно дешевше віддавати в оренду землі агропідприємства. Ринок землі – це нові, прозорі, зрозумілі правила. Коли ми перестанемо, як держава, обмежувати людину в її праві. Це ж ніхто не зобов'язує в даному випадку відчужувати земельні ділянки. Це мова про свободу, про право, про можливість людини у ринковий спосіб розпорядитися своєю власністю. Якщо вона, наприклад, хоче переїхати з села в місто, або їй у спадок дісталася земельна ділянка, вона може нею вільно розпорядитися, а не бути заручником тих обставин, які зараз склалися. Плюс в землю, яка є у власності, люди інвестують. Тому що уявіть собі, що ви орендуєте землю і на досить короткий період часу ви будете її виснажувати. Ну, тобто бізнес сьогодні дуже часто використовує землю недбало. Розуміючи, що це не його земля, він може її повикористовувати. Тут можна навести приклад відношення до орендованої квартири і до власності. Звичайно, абсолютно точно. А якщо земля в тебе власності, ти думаєш наперед, на багато років вперед, ти в неї інвестуєш, вкладаєш. Від цього залежить і вид бізнесу, який є поширеним. У нас в Україні, на жаль, мало поширеними є види бізнесу, які є довготерміновими. Ну, тобто, фактично, там, де гроші повертаються протягом тривалого часу, але більше додана вартість. Тому загалом економічно цей закон дуже правильний і дуже потрібен сьогодні Україні. Люди отримують від цього більше. Більше свободи, більше грошей, більше можливостей. Що ви тоді відповісте критикам реформи, які говорять, що будуть обов'язково люди, які втратять від цієї реформи, лякають обезземеленням селян, що у них просто відрейдерять цю землю, заберуть, як в лихі 90-ті забирали там і нерухомість і все інше, і бізнес, і фермери, які не всі зможуть викупити орендовані зараз ділянки, на яких вони зараз ведуть свій бізнес? Дивіться, тут є дві складових. Є дійсно бізнес, ну, тобто люди, які задешево орендують, очевидно, вони не хочуть платити за цю землю дорожче. Якщо є людина, в якої дешево забирають землю, це вигідно тому, хто забирає це дешево. Тому, звичайно, сьогоднішні орендарі, вони не хочуть, щоб у людей була свобода розпоряджатися своїм майном. Вони від цього програють. І тому вони є опонентами. Це природньо. Але є друга категорія, набагато більш небезпечна. Це політики-популісти, які доводили до ручки нашу країну десятки років і зараз намагаються зробити політичні дивіденди, роздмухуючи ніби скандали, влаштовуючи оці побоїща в Верховній Раді. Подивіться на те, як сьогодні поводить себе фракція «Слуга народу». Вони намагаються стримувати агресію, вони намагаються уникати конфліктів і працювати, і закликають до того, щоб працювати в діалозі. Те, про що говорив віце-спікер. Він казав, давайте дискутувати, давайте боротися не на кулаках, а аргументами. Це те, до чого сьогодні закликає Верховна Рада. Я переконаний, що діалог в стінах парламенту – це правильно. Але важливо, щоб цей діалог відбувався в цивілізований спосіб. Добре, ми продовжимо з вами розмову буквально за кілька хвилин. А зараз нагадаю і вам, і нашим глядачам, що продовжуємо розмову з прем'єр-міністром України Олексієм Гончаруком. Пане Олексій, в вашому уряді відбулися перші кадрові зміни, з'явився новий віце-прем'єр. Чому саме він був обраний на цю посаду? І яких кадрових рішень чекати у найближчий час? Чому саме Денис? Тому що, очевидно, ми, підсилюючись, шукаємо найкращих управлінців. Серед голів обласних державних адміністрацій цей голова був найсильнішим. Ми подивилися на той досвід роботи з регіонами, який у нас був за 5 місяців, і запропонували цю позицію, тобто фактично позицію віце-прем'єра, який працюватиме з регіонами,
людині, яка найкраще справлялася в своєму регіоні. Тобто, фактично, вона знає, як там в регіоні на локальному рівні будується робота, і його основна задача буде побудувати ефективну вертикаль з Києва на місця. Цим, насправді, і спричинена заміна, тому що в цьому році у нас має бути закінчена реформа децентралізації, нарешті. Ми остаточно повинні сформувати спроможні громади, остаточно маємо передати їм функції і достатні ресурси, і восени провести вибори. Це дуже важлива реформа. І для того, щоб її завершити, нам потрібен сильний управлінець з досвідом роботи на місцях. Це не дуже правда, що пані Бабак, міністр, міністерка, вона не витримала натиску корупції. Це абсолютно не так. Людина почала будувати систему, і люди, які з нею разом, як команда, будували систему в міністерстві, залишились. І боротьба з корупцією в будівельній галузі, вона продовжиться, як абсолютно правильно вона сказала з трибуни. Ця заміна, вона спричинена тим, що нам просто потрібно трошки змінити фокус роботи цього міністерства. Це таке функціональне посилення, якщо хочете. З приводу того, яких ще кадрових підсилень чекати, ми зараз вже визначилися з міністром, який займатиметься питаннями окупованих територій і реінтеграції. Ми запропонували цю позицію Олексію Резнікову, це відомий юрист і управлінець, людина, яка зараз допомагає нам з форматі переговорів, форматі Мінської групи. Да. У нас є ще економічний блок на підсилення до Тимофія Мілованова. Дійсно, це буде нам заміна потрібно Мілованова чи підсилення? Ні, Мілованов залишається. Угу. Нам просто потрібен віце-прем'єр, який координуватиме інфраструктуру, енергетику, економіку, тобто економічний блок в широкому сенсі слова, з фокусом на залучення інвестицій і на підтримку промисловості. Так само ми посилимо соціальний блок. Ви прізвище можете назвати? Я б зараз не озвучував прізвища, у нас є там шорт-ліст, тобто є короткий такий перелік кандидатів, яких ми зараз ще дивимося і проводимо співбесіду. Як правильно сказав президент, можливо, нам ще пару тижнів знадобиться, але найближчим часом ви дізнаєтеся конфігурацію, яка буде. Очевидно, що півроку роботи майже, ну менше зараз, да, 5 місяців роботи дало нам якісь перші можливість зробити перші висновки, подивитися, які напрямки якби потребують цього. Де зі скрипом пішло? Точно. Система дуже неповоротка. Тому, власне, я думаю, що це таке друге дихання, посилення, воно дасть нову якість. Чому у нас так досі почуває себе впевнено будівельна мафія? Ви про неї згадали в контексті пані Бабак. Дійсно, ну це дуже дивно, коли міністр заявляє, що на неї давить будівельна мафія в Україні. Що може зробити держава, щоб цей тиск припинити та вгамувати апетити цих мафіозів? Дивіться, мова ж не лише про будівельну мафію. Взагалі на уряд чиниться величезний тиск з усіх сторін. Тому що насправді реформи зараз відбуваються майже в кожній сфері. Це дуже болючий і неприємний для багатьох процес, тому що припиняються тіньові потоки, доводиться, значить, якби відвикати людям від тих незаконних статків, які вони постійно значить, отримували. Мова і про земельні відносини. Ми там запровадили прозорі процедури і змінили повністю менеджмент. Мова і про такі підприємства, як «Укрспірт», де буквально там за 3 місяці ми серйозним чином навели порядок. Ну і про будівництво, звичайно, тому що там також є будівельна мафія. Загалом уряд фокусується на тому, щоб побороти корупцію і побудувати ефективну систему. А це, очевидно, не подобається дуже багатьом нечистим на руку ділкам, які розвалювали країну. Ми не припинимо цю роботу під жодним тиском. Ми нічого не боїмося. Більше того, пані Бабак, я переконаний, залишиться частиною команди, просто трошки змінить якби фокус своєї роботи, можливо, позицію. Але загальний меседж, загальне повідомлення, яке вона послала з трибуни Верховної Ради, що навіть не сподівайтеся, що наша робота зупиниться. Ми дуже сподіваємося, що ваша робота не зупиниться, тому що як себе почуває в Україні будівельна мафія, наскільки вона рознуздалася, ми знаємо на власному прикладі. Наша редакція вже зняла майже серіал про те, що яке беззаконня відбувається у передмісті столиці, зокрема у місті Ірпіні. От знаєте, там влада, що закриває очі на будівельні махінації,
поліція, яка майже бездіяльна, знаєте, до чого призводять наші журналістські розслідування? Не до того, що там хочуть встановити правду. Там просто починають погрожувати людям. Під'їжджають на джипах, погрожують, розказують про те, там, який склад сім'ї у вас, і ви там обережніше. Принагідно, якщо хочете, ви можете і нам допомогти у цій роботі, тому що люди на місцях, вони, ну, просто в них опускаються руки, вони дійсно бояться цієї мафії. Якщо ваша згода, я з задоволенням передам від нашої редакції вам повний комплект документів щодо конкретно цього випадку. І, до речі, наступна серія про цей мафіозний безпреділ, так би мовити, буде в нашому випуску, так що глядачі, дочекайтеся. Дивіться, я одну ремарку, якщо чесно. Я, користуючись нагодою, звичайно, передавайте документи, ми уважно вивчимо, але, шановні громадяни, дорогі українці, я знаю, що на місцях ще залишається дуже багато випадків, коли ви стикаєтеся з корупцією і неефективністю влади. Ми перезавантажили таку центральний рівень. Зараз ми спустилися на рівень областей і чистимо чиновників там. Але, звичайно, на районному рівні, на місцевому рівні ще залишається дуже багато корупції. Звертайтеся, повідомляйте нас. Ми дуже зараз відкриті, потребуємо вашого зворотнього зв'язку, тому що ми дуже заінтересовані в тому, щоб корупція, як можна явище, зникла. Можна повідомляти на пряму лінію Кабміну. Звичайно, у нас є пряма лінія Кабміну, куди можна звертатися. Там сидять добре підготовлені люди, вони опрацьовують ці інформації, ці повідомлення, і ми на них реагуємо. Ну, це дуже важливо, бо дійсно не всі можуть достучатися навіть і на телебачення. Це добре, що ви пропонуєте людям руку допомоги. Так, давайте про приємне. В Україні запрацювала спеціальна програма кредитування від держави. Який ефект це може дати у короткостроковій, довгостроковій перспективі, і коли запрацює нормальне кредитування загалом у банківській системі? Дивіться, дешеві ресурси, доступні ресурси для підприємця, для просто людини, яка хоче, наприклад, купити квартиру в кредит, іпотека, це запорука розвитку економіки. Тому що якщо немає дешевих ресурсів, немає що вкладати. Ну, тобто ти не можеш брати і інвестувати. Тому для нашого уряду здешевлення ресурсів, тобто дешеві кредити, дешева іпотека, це один з головних пріоритетів. Це фактор, який ми пов'язуємо з економічним зростанням. Ця програма, вона стартувала на тижні буквально. Вона дає можливість підприємцю, людині, яка хоче почати свою власну справу, під 5, 7 або 9 відсотків в гривні взяти кредит, інвестувати в свою власну справу і почати заробляти. Ми розраховуємо на те, що це дозволить нам створити нові робочі місця. Це те, що потрібно зараз українцям. Ми розраховуємо в цьому році видати приблизно 50 тисяч кредитів. Це величезна цифра, насправді, амбітна дуже, але ми, думаю, розуміємо, як це робити. Звичайно, це роблять банки, ми лише підтримуємо банки, компенсуючи відсоткову ставку. Але 50 тисяч виданих кредитів, за нашими розрахунками, це мінімум 90 тисяч робочих місць. Що це означає? Ну, тобто, кожен підприємець, який інвестує, який створює власну справу, він когось працевлаштовує. Робочі місця, на яких люди можуть йти, отримувати зарплату, це наш, звичайно, пріоритет. Ми зараз фокусуємося на тому, щоб знайти людей, які здатні, які хочуть мати власну справу. Тому що підприємництво повинно стати в Україні модним. Ну, 50 тисяч кредитів за рік – це дійсно амбітні дуже плани. Чи витримає такі амбітні плани бюджет? Що із наповненням бюджету станом на сьогодні? Тому що у ЗМІ почали появлятися такі панічні настрої, мовляв, бюджет, от, наприклад, за січень не виконався і доведеться урізати якісь статті у майбутньому. Дивіться, на цю програму стан бюджету ніяк не вплине. Чому? Тому що кредити видають банки. Ну, тобто кредит видає банк, держава лише компенсує частку відсотку. Фактично, наші витрати – це частка відсотку, яку ми компенсуємо банку для того, щоб українець отримав його дешевше, цей кредит. Більше того, ми зараз працюємо разом з Національним банком на тому, щоб ринок взагалі кредитування, він також дешевшав. Тому ми очікуємо, що кожен наступний місяць ця різниця, яку доведеться компенсувати з державного бюджету, буде зменшуватись. І на певному етапі ми прийдемо в тут принципі. Тут зрозуміло, виконання бюджету, чи варто панікувати? Ні, звичайно, не варто панікувати. Дефіцит, ну, державний бюджет завжди був дефіцитним, тому ми традиційно, як країна, витрачаємо більше, ніж, власне, отримуємо доходів. Це звичайна ситуація. Рівень невиконання бюджету в січні, він дійсно, якби є, це правда. Це пов'язано з тим, що курс гривні, який був закладений восени, який реально є зараз, він відрізняється. Бюджет будувався на курсі 27, сьогодні в середньому в січні курс був 24,1.
Це плюс вартість газу, яка внаслідок того, що ми уклали контракт з росіянами, газ подешевшав. Це добре, тому що це дає нам можливість дати людям дешевші ресурси і зменшити платіжки. Але є інший ефект. Це означає, що державний бюджет недоотримує гроші через податки, тому що вартість енергоресурсу дешевша. Ці два чинники, плюс ще декілька менш значних, призвело до того, що дійсно ми доходів отримали більше. Але це не привід панікувати. Ми зараз працюємо над тим, Міністерство економіки до кінця лютого завершить роботу над новим макропрогнозом. Ми зрозуміємо, як буде поводити себе економіка в нових умовах. І я думаю, що навесні проведемо в парламенті дискусію про те, яким чином привести наш бюджет до реалій. Де потрібно підвищити трошки доходи, де потрібно, можливо, оптимізувати витрати. Подивимось. Ну, будемо сподіватися, що стан справ буде такий, що видатки будуть лише підвищуватися, а не скорочуватися. Дякую вам за цю розмову. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук відповідав на мої питання. Ми з вами продовжуємо подробиці тижня. І ось які теми обговоримо далі у програмі.